Каже, все просто. Поплавок пливе, поплавок втонув, підсікаєш, рибу витягуєш. Ізі діл. Може й коп. Привіт, друзі! Новий день, нова рибалка. Приїхали з Владом сьогодні знову на цю річку. Так, дощ уже не йде два дні. Рівень води впав, зараз вам покажу. Як бачите, вода менша. Риба є, там дивлюся викидається. Під мостом, там дивлюся вспливає. Значить, підемо по річці. Мета стоїть сьогодні спіймати 150 кілограм десь. Зробити якісь фотографії, зазняти контенту. Рибу, звичайно ж, відпустить, та якось так і буде. Але 150 кілограм риби за день спіймати, ні? Ну, дивіться це відео до кінця, і ви будете знати, скільки ми спіймали тої риби сьогодні. 150 кілограм чи більше, а можливо менше. Не забудь поставити лайк, написати коментар і обов'язково підписатись, якщо ти ще не підписаний на цей канал. Для тих, хто не підписаний, нагадую, мене звати Олександр, і на цьому каналі ми ганяємо рибу з океану до річки і з річки до океану. Робимо фото і відпускаємо. Всіх обняв. Приємного перегляду. Такий ось у мене невеликий гачок, зараз вам покажу. Такий собі малиш. Та наживка така. Номер це я не знаю який. Ну це великий. Великий номер. Зараз. Удочка в мене звичайно ж така, так як на минулому відео ти не бачив. Здоровенний лосось вагою в 55 кілограм. Зламав мені спінінга. Тож я сьогодні вирішив використати не такий уже масивний. Трошки подешевше. В декілька разів. Такий собі. Знаєте, родом з Китаю, як бачите. Гарний спінінг. Телескопічний, як в дитинстві. Щоб всім було добре. Всім було добре. Пустимо трошки цю штуку. Щоб... І не було так, в принципі, шкода тої удочки, знаєте. Бо це таке. Така ось насадка. Силиконової симуляція силиконової ікри. Вата. Поводок десь 1.5 метри. Ну і зараз буде перший закид. Будемо пробувати, що з того вийде. Отак туди. Пішла жара. Все, грузик на дні. Чекаємо рибу. Перший закид пішов. Зачіпається за дно. Пішла. Це було схоже на покльовку. Відпустимо трохи. Так за течією. Давай. Ні. А він ось тут під берегом, а я його там ловлю. Зачепилися. Був зацеп невеличкий. Перший закид на ноль. Добре. Перший закид. Другий. Ближче. Берегом спробуємо. Давай, шостий.
Риба є, під мостом там щось тусується. Риба є. Ой, це наскільки. Ой, добре як. От там, дивіться, риба з того боку під мостом. З цього боку теж є. Зацеп. Ух, там робиться. Зацеп. Там риба з того боку. Зараз ми туди під місти закинемо. Небезпечно трохи. Закидай. Як добре, прям туди під міст. О-о-о-о-о-о-о. Зацеп? Да. Трошки прикрутити. І з діду на мене дивиться. Була покльовка, була покльовка. Одно. Ще раз туди під міст. Прекрасно. Бачите, що робиться? Зачіпається за дно. Добре, закидаємо ще раз. А він там у мене. Я тут його кидаю. А він там. О, ну а він тут під берегом. Повторно підмістити.
Прекрасно. Ну, можеш, можеш. А? Ну, і в нього є. Куди гребти? Ти бачиш, у нас тут поліція. Дан через річку. А? Ну, рейнджери. Не, стоять на тій стороні. Да. Да, так що риби треба буде відпускати. Під мостом. Да. Ну, через річку. Він не здоровається. А? Оце він сидить. Оце сидить. А? Хлюпається хвостом. Став проти течії ребром і стоїть. Ну їм буде важко до нас пройти, навіть якщо ліцензію провірить. Ні, ну так, ну він не буде в нас провіряти. Знаєш чого? Бо він бачить, що ми знімаємо все на камеру. Бо якби ми робили щось нелегальне, ми б цього не знімали. Тобто це тіряється смисл, тратить время. Thank you.
класно, там глибоко його забирати. Ну, уже маємо прецеденти. Може й коп. Я можу підійти. Давай я підійду. Добре. Я не знаю, не бачу. Да. Що, голодний? Ніфіга собі. За рот його легше витягти, да. Каже за хвост. Каже, все просто. Поплавок пливе, поплавок втонув, підсікаєш, рибу витягуєш. Ізі діл. Пора рибачити, бо це ужас. Похи батарейку на камеру поміняти, не? І мені зараз треба це плювати. Ну, який.